Ось так от вона ззаді. Тяжкі ноги, видочна начинка. Знаєш, то правда? В лабораторії Ветрамакс повстають розв'язання на тяжкі ноги. Власне, створили ми інноваційну форму. Ось руль працює, радіо працює. Ну, такий ось автомобільчик, якби. Салон нормальний, чистий. Тобто машинку полірнуть би, було б взагалі б ідеал. Мотор працює добре. Резина ось така, якби ще на сезон, то й два хвати. Для наших доріг якраз висока 205-55-16. Ну, такий ось автомобільчик. 2003 року, я тобі вже казав. Трошки грязний, тобто дощ йшов. І така, бач, пилюка на ньому. А так, нормальний стан.